І відразу кілька кримінальних проваджень відкрито через нарколабораторію в гаражі. 34-річний наркозалежний мешканець Мелітополя підшукав приміщення для виготовлення психотропних речовин без мети збуту. А саме гараж в одному із кооперативів на вулиці Івана Алєксєєва, що належить його матері. Він через інтернет купував прекурсори і обладнання. Правоохоронці вирахували незаконне виробництво. Під час обшуків вилучили чимало заборонених речовин і пристроїв для виготовлення психотропів, зокрема амфетаміном. Раніше судимому лаборанту повідомлено про підозру за трьома статтями, тепер йому загрожує до 8 років з конфіскацією.